Сьогодні в Рівному горіла квартира на вулиці Генерала Безручка. Внаслідок пожежі один чоловік загинув. Інший з чисельними опіками тіла потрапив до лікарні. На місце прибули підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, аварійно-газова служба та патрульна поліція. Патрулюючи місто, ми помітили пожежні машини, котрі рухались в певному напрямку. Прослідували за ними, побачили пожежу. Зразу огородили місце події, забезпечили охорону місця події. Побачили так само, що на балконі знаходиться рука, виглядає рука людини. Зрозуміло стало, що там є потерпілі. Патрульні поліцейські разом з пожежниками увійшли до квартири. Помітивши чоловіка, який не дихав, спробували його реанімувати до приїзду медиків. Один з працівників пішов з пожежними виносити, надавати допомогу, прямо там дивитися людей, виймати з квартири. Я був на коридорі, надавав першому, кого винесли звідти, там був в ванні одна людина знаходилася. Вона була якби не пошкоджена, але з слідами удушя чадним газом. Надавали серцево-легеневу реанімацію. Іншу людину з балкону зняли, обгорівши, і його якби швидка повезла в реанімацію. Зараз всі обставини встановлюють експерти. Причина пожежі, а також інші деталі вже завтра в програмі «Патруль».